До студії Нового дня завітав голова благодійного фонду допомоги дітям-сиротам ПЕГАС Олександр Квятковський. Вітаємо вас. Здравствуйте. Розкажіть нам, будь ласка, про діяльність вашого фонду. Ми знаємо, що він ще зовсім молодий, ви тільки розпочинаєте свою роботу, але ж все ж таки розкажіть, на що орієнтована ваша робота? Ми тільки відкрили фонд, йому всього лише місяць. На даний момент ми в стадії начальних етапів, ми готуємо проекти, у нас є вже кое-які наработки. Сотрудничать ми будемо з дітськими домами нашого міста і нашої області Ніколаївської. Це діти-сироти. Хочеться також запитати у вас, як виникла ідея створити благодійний фонд, тому що це дійсно робота, у яку варто вкладати усі свої сили, вона вимагає і зайвого часу, і усіх сил, терпіння. Еще в детстве, когда мы учились в школе, мы посещали детские дома с разными акциями, мы собирали им игрушки, канцтовары и прочее, то есть мы были в доме малютки. Там были маленькие дети, и совсем недавно мы с друзьями сидели и как-то захотели этим более плотно заняться, потому что мы видим проблема, это проблема общества. То есть у детей много чего не хватает, как внимания, так и всего остального. Не вистачає не тільки уваги, не вистачає зайвих засобів гігієни, не вистачає деяких видів одягу, не вистачає навіть звичайного чогось смачненького, того, що не дають зараз, наприклад, у їхніх їдальнях. Але хотілося б запитати, в чому буде орієнтована ваша робота? І ви будете допомагати матеріально, чи, можливо, будете ще й робити якісь просто, проводити час разом з цими дітлахами? Это будет, конечно же, и материальная поддержка, и соцпроекты. У нас есть идеи, то есть мы хотим с детьми проводить больше времени, желательно бы вводить их на какие-то мероприятия, то есть в те же театры, как и обычные дети, чтобы эти сироты могли также посещать это, потому что у них этого всего нет, они этого не видят. Свою роботу ви розпочали з будинку малютки. Розкажіть про те, як відгукнулася адміністрація взагалі, як молодий благодійний фонд, можливо, хтось захоче повторити за вами ваш досвід. Наскільки це важко або легко віднайти з адміністрацією будинку дитини спільну мову і як вони йдуть на зустріч? Общий язик знайти не складно, так як це допомога дітям, це цікаво і нам, і їм. Многі громадяни міста также готовы помочь нам, детям, соответственно, это было несложно. В вашій команді потрібні зайві руки, наприклад, волонтери, чи ще якась допомога, підтримка від інших волонтерських організацій для того, щоб допомогти дітям? Да, ми готові к любой помощи, нам это нужно обязательно, без этого никак, потому что мы только начинаем нашу деятельность и все реализовать то, что мы хотим, нам самим будет сложно. Поддержка общества, мы будем очень ей рады и благодарны. Возможно, это сотрудничество с молодежными организациями, какими-то с другими благотворительными фондами, совместные акции общие. Розпочавши свою роботу, ви завітали до будинку малютки. Розкажіть про дітлахів, з якими ви, можливо, поспілкувалися. Чого їм не вистачає саме на базі цього будинку дитини? Это памперсы в первую очередь, памперсы, пеленки, то есть у них этого мало, очень мало. Игрушек у них на данный момент немного хватает, то есть помогают все им. А средства личной гигиены у них этого мало, им этого не хватает, это в первую очередь. А ось щодо уваги, наскільки ми розуміємо, робота няні у будинку дитини та вихователя дійсно дуже важка, і не кожній дитині, вони просто не мають часу кожній дитині приділяти увагу. Що потрібна така допомога у такому вигляді? Я думаю, робота з психологами була б полезна і в цьому дитячому домі, і в інших дитячих домах. А вообще воспитатели очень там хорошие, отзывчивые, они с детьми, как со своими, можно сказать. Поэтому... Я думаю, що варто вам зараз звернути до наших телеглядачів, повідомити, яка допомога необхідна для розвитку вашого благодійного фонду. До речі, благодійний фонд ПЕГАС. Чому саме ПЕГАС?
Это символ доброты, окрыленности. Вот так решили назвать. Тож давайте звернемось до нашого глядача для того, щоб ви могли сказати, якої допомоги, якої підтримки потребує ваш фонд, і, можливо, навіть заохотили їх на допомогу не тільки, можливо, дітям з будинку дитини, а й, можливо, просто дітлашкам, які потребують допомоги. Ми призиваємо все общество нашого города, города Николаєва і других городов області к помощи дітям. Возможно, ви самі можете приїхати в дитячий дом, ви можете допомогти нам. Це волонтерська допомога. Різні соціальні проекти. Ми приглашаємо молодіжні організації, другі дитячі благотворительні фонди допомагати дітям, допомагати нам в плані розвитку. Будемо всім благодарні. Дякуємо вам. Я сподіваюся, що небайдужі миколаївці зможуть все ж таки приєднатися до роботи вашого фонду, і тільки разом ми зможемо допомогти дітям-сиротам.